Мешканці Техасу вимагають позбавити життя вагітну жінку. Кілька десятків людей вийшли на вулиці містечка Форт-Ворс, щоб підтримати рішення родини Манос. Торік у листопаді в сім'ї сталося горе. Лікарі констатували клінічну смерть 33-річної вагітної Марліз Манос. Родина збиралася поховати жінку, проте медики взялися підтримати життєдіяльність пацієнтки, щоб виходити немовля. Попри бажання рідних, за законом штату Техас, від'єднати жінку від медичних приладів не можна.